Як долати наслідки стихійного лиха, навчалися у Токіо. Щорічні тренувальні збори приурочили до 6-ї річниці аварії на атомній станції Фукусіма. 11 березня 2011 року 9-бальний землетрус в океані викликав велетенське цунамі. Це, у свою чергу, техногенну катастрофу у префектурі Фукусіма. Загинули майже 20 тисяч людей. Під час нинішнього тренування усім охочим пропонували спробувати стресові ситуації, як от перебування у наметі з їдким димом, вчити надавати першу допомогу та вправлятися з вогнегасником.